Це, мабуть, слушне рішення, тому що сьогодні, як би не була розвинута галузь охорони здоров'я, але якщо ми будемо захоплені країною-агресором, то навряд чи нам треба буде і те обладнання, і ті заклади, і все, що ми тут плануємо собі далі робити. Тому ми розуміємо цю ситуацію, відносимося абсолютно, мабуть, адекватно до цього всього. В нас є програма розвитку галузі охорони здоров'я понад обсяг, передбачений програмою державних гарантій, яка була прийнята 10 жовтня 2022 року на 3 роки. В цій програмі передбачені були розвиток галузі саме за рахунок міського бюджету. Якщо взяти отак загалом, що ми позбудемося от абсолютно всього, що ми навіть отримали в цьому році, не дивлячись на те, що йде війна, все-таки продовжували заклади охорони здоров'я оснащатися і обладнанням сучасним, і встановлювалося воно, і вводилося в експлуатацію. Були проведені багато ремонтних робіт, в тому числі закладів, які постраждали за кошти міського бюджету. Є в нас, безумовно, плани на відновлення і на покращення всього, на відновлення, щоб зробити краще, ніж було те, що у нас сьогодні функціонує. По чому може найбільше, на що найбільше вплинути? Відповідно до програми, у нас передбачено, згідно законодавства, багато питань, які вирішуються виключно для закладів за кошти міського бюджету. По-перше, це комунальні послуги. Тільки в цьому році було передбачено 116 мільйонів гривень на забезпечення витрат по комунальним послугам, згідно законодавства, по нашим закладам. То, можливо, будуть в цьому якісь обмеження. По-друге, це не буде у нас можливості оновлювати матеріально-технічну базу закладів охорони здоров'я. Ми знаходимося ще в зоні бойових дій, наша область, тому у нас відтерміновано формування спроможної мережі, але не дивлячись на це, повністю всі питання на рівні уже обласної військової адміністрації, мера міста Миколаєва відпрацьовані, погоджені. Ми продовжуємо реформування галузі, тому що якщо ми навіть зупинимося, то від цього не виграють ні наші колективи, ні наші пацієнти. І можливо, що оновлення матеріально-технічної бази, на жаль, буде призупинено. Не буде виділено стільки коштів, як в цьому році. В цьому році ми відновили програму по протезуванню суглобів. 2 заклади вже заключили договір на постановку суглобів. 3-й заклад зараз знаходиться в торгах. Я думаю, що до кінця року суглоби ці надійдуть. Крім того, нам було обіцяно і на нараді Міністерства охорони здоров'я, що будуть поставки централізовані. Тому дуже надіюсь на те, що наші мешканці від цих обмежень не постраждають. Ще також фінансувалися в нас з коштів міського бюджету слухопротезування. Це пацієнти, які втратили слух, згідно всіх регламентуючих постанов на рівні держави, ми забезпечували їх слуховими апаратами за кошти міського бюджету. Діти в нас, які наявні в місті, забезпечені 100%. До кінця року ми забезпечимо вперше пацієнтів, які стали на облік 100%, а заміна уже проведена тим, що стоять на обліку там багато років, буде проведена частково. Також в цьому можуть бути обмеження, тому що також сума виділяється кожного року протягом останніх 6 років. Можливо, будуть обмеження в зубопротезуванні. Сьогодні вже виділено 1,5 мільйона гривень з коштів міського бюджету на цю категорію. Військові, інваліди, люди з обмеженими можливостями, вони проходять зубопротезування поза чергою. І в цьому році потреба дійсно виросла, тому що таких людей стало в нас набагато більше. Ми намагаємося, щоб черги з військових взагалі не було. У нас більше 2,5 тисяч отримали лікування безкоштовно на базі наших комунальних підприємств. Тому, можливо, також ця категорія буде дещо зменшена. А також у нас залишається на фінансуванні з міського бюджету. Це постанова 1303. Це засоби догляду,
памперси для лежачих хворі, калоприймачі, сечоприймачі, безкоштовні рецепти, які не відшкодовуються по програмі «Доступні ліки». Ну і, можливо, будуть зменшені кошти, які в цьому році були виділені на функціонування ангіографу, який знаходиться в першій міській лікарні, тому що не все покривається пакетом Національної служби здоров'я України. Ну і, можливо, не в повному обсязі будуть сплачені всі податки, які перекладені виключно за кошти міського бюджету.